Today is not my so happy day because Russian criminals committed another awful crime in Pokrovsk, Ukraine. They hit the center of the city of Pokrovsk and killed and injured many civilians. And other they made another hit of missiles on this place. Триває рятувальна операція в Покровську Донецької області. Після російських ракетних ударів. Ракети «Іскандер» проти звичайних житлових будинків. Всі наші служби працюють на місці. На жаль, є жертви. Є поранені. Є загиблі. Ми співчуття рідним та близьким.